І от сяк є скверний, от жони, от не і нині, і всегда вся лукавия, видимих і невидимих врагов навіти. І освяти його жилище святого імені Твоєго, благословляя. Третій за рахунком румуномовний монастир за межами Румунії урочисто освятили цими вихідними у селі Нижня Апша. Церкві Божого Милосердя цьогоріч виповнилося 582 роки. Будівля зберегла автентичний вигляд та вже понад 5 століть є місцем для молитви для вірників. Монастир ж тут заснували лише минулого року. Ми приїхали тут з Румунії служити румунам. І покійний владика Мілан дуже хотів мати румунського монастиря на території єпархії. Но, на превеликий жаль, він не спів бачити цього монастиря, але владика Ніл продовжив того, що владика Мілан хотів мати. Так що минулого року, 19 грудня, ми дістали декрет, яко монастир, греко-католицький монастир Божого Милосердя. Освячення будівлі супроводжувалося святковою літургією. Особливість монастиря в тому, що тут служіння виконується румунською мовою. Відкриття монастиря стало справді історичною подією. Важно служимо на румунську мову, хіба як маємо праздник або гості, тоді служиться і на румунській, і на українській мові, навіть на мадярській. Бо тут живуть і мадярів, у нас ні, але в Солотвіні живуть і мадярів, і тоді є і румуни, і мадярів. Взагалі по цілому світі румунські монастирі поза границями Румунії лише три. Дві в Сполучені Штати Америки і третя тут на Закарпатті, на Україні. Очолив торжественну літургію та освятив монастир владика Ніл. Єпископ благословив священників, прихожан, що відвідують храм, та звершив богослужіння разом з отцями, частково на румунській мові. Дуже велику допомогу нам надала теж румунська держава в цьому році. Ви знаєте, що румунська держава дуже багато нам допомагала з гуманітарними допомогами. І також вони надали нам цей грант на облаштування монастиря для греко-католицького громади у Нижній Апші. Тому ми дуже вдячні румунській владі. Надіємося, що тут буде процвітати справді така гарна духовність і наша громада буде гарно розвиватися. Це якраз румуномовна парафія, де моляться по-румунськи. І мені, як українцеві, не дуже легко вивчати цю українську, скажімо, румунську літургію. Але з Божою помічю сьогодні будемо прославляти Господа за цей дар нового монастиря. Єпископ зазначає, що цієї знаменної події єпархія чекала давно і радіє, що завдяки закордонним партнерам є можливість відкривати на території Мукачівської греко-католицької єпархії такі монастирі. В цю неділю, яка нас готує так уже безпосередньо до свята Христового Різдва, ми будемо мати освячення нового монастиря, новозбудованого монастиря, який послуговується правилами нашого уставу і підлягає прямо єпископу Мукачівському. Це для нас справді така велика ласка Божа, що в такий нелегкий час, який ми сьогодні переживаємо, час нашої вітчизняної війни проти загарбників, ми як церква розвиваємося. Богу дякувати, що маємо тут отця Давида Даниїла і отця диякона Лучана, які вже довгі роки служать в цьому старовинному дерев'яному храмі Святого Миколая, який є справді така писанка нашого Закарпаття. І тепер біля храма є новозбудований монастир. Збудувати монастир вдалося в рамках транскордонного співробітництва. Це перший проєкт для розвитку саме духовної сфери громади. З інформації, якою я володію, це вперше на Закарпатті та загалом в Україні підтримано такий проєкт, прямований на допомогу греко-католицькій парафії. Ми дуже раді, що цей проєкт був імплементований з успіхом. Його дуже добре спланували. На сьогодні ми маємо результати, до яких можемо доторкнутися і побачити фінальний вигляд. Уряд Румунії підтримував тут на Закарпатті більше освітніх проєктів, а саме такого роду допомога релігійній громаді – це вперше. Реконструкція та завершення робіт з модернізації монастиря румунської громаді реалізована благодійним фондом єпископа Михайла Павла за підтримки Івана Шімона. Кошти надав уряд Румунії через департамент у справах румунів.